цікаві факти. Коли була надрукована перша книга в нас в Україні? Перша друкована книга з'явилася у Львові у далекому 1574 році. Вона була видана Іваном Федоровим досить примітивним способом. Дерев'яні літери склали в слова, слова в рядки, а рядки – сторінки. Всі сторінки змащували фарбою, після чого майстер притискав до них по черзі білі аркуші. З них зшивав книги. Поступово дерев'яні літери, печатки, стали металевими. Потім з'явилися друкарські верстати. Слідом за ними – друкарські машинки. Цікаві факти.